Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Сергій Пасад. Это пи***ц. Это просто пи***ц. Уебало на весь завод, блядь. На кожен великий вибух буде гарний результат. Після загадкової бавовни на Загорському оптико-механічному заводі у Підмосков'ї Росія відчутно зменшила кількість ударів своїми ланцетами. Про це заявили у виданні Forbes, проаналізувавши кількість використання дронів камікадзе. Якщо у серпні, коли у підмосковному Сергієвому посаді сталися масштабні вибухи, таких ударів було 126, то у грудні впало удвічі. Вічі до 59. Саме на Загорському заводі виробляють камери для ланцетів, які насправді не аналоговні, а звичайна калька з іноземного озброєння. Це копіпаст на ізраїльського Hero 400 EC. Тобто, як-то, яким-то образом ізраїльтяни передали росіянам, або росіяни забрали у ізраїльтян ідею самого ланцета, вот это Hero 400 EC, израильская машина, россияне чуть ее усовершенствовали и дальше выполняли сборку. Естественно, наши спецслужбы определили точку, реперные некоторые точки, там, где производится элементная база для этих ланцетов, нанесли удар. Сейчас и у россиян, да, есть проблема. После того, как россияне выбрали элементную базу со складов, они провисли по производству. Если сейчас израильтяне им не помогут, или там китайцы не помогут с некоторой элементной базой, то это провисание по ланцетам на линии фронта, оно еще будет долго. Я думаю, для нас это, конечно, такой серьезный положительный момент. Ворог намагається працювати у контрпропаганду. Стверджує, що за перший місяць 2024-го знову використав рекордну кількість ланцетів – понад 140. Наводять і відео з бусім-то ураженнями української техніки. На цих записах, звісно, неможливо верифікувати ані час, ані достовірні зйомки. Але постійна брехня і недолугі спростування для ворога – звична річ. Так само, як і з ракетною атакою на Крим, яка сталася 31 січня. Росіяни і надалі твердять про відсутність прильотів на аеродромі Бальбек. У повітряних силах ЗСУ мають інші деталі. Кажуть про 3 пошкоджені ворожі літаки і порцію навічно гарних окупантів. Ми теж користуємося різними джерелами інформації, зокрема і від партнерів. Найкраще підтвердження, звісно, це супутникові знімки, які вже є, в принципі, в інтернеті, де можна щось та й розгледіти. Так? Ну, але ще найкраще підтвердження – це некрологи в російських пабліках. Це те, що вони самі вже визнають і публікують інформацію про ураження. Щонайменше там було 3 літаки, потім особовий склад певний був знищений. Ну і це і найкраще підтвердження того, що таки не всі цілі збиті, як вони у себе повідомляють. І те, що ракети досягли своїх цілей. ЗСУ досягають свого. І часом у несподіваний спосіб. Інтернет-видання «Думская» оприлюднила відео історичних кадрів процесу визволення острова Зміїний у 2022-му. Тоді українські боги війни затягли установку реактивної артилерії на баржу, щоб досягти потрібної дистанції для удару по ворожих позиціях. Цілили росіян просто з води. І, як виявилося, успішно. Йончик, огонь! За морську піхоту 2 штучки, будь ласка. У соцмережах вже міркують, то що ж, змонтоване відео з «Хаймарс» біля Кримського мосту може виявитися не жартом? Олексій Пасак, 5 канал. У Нікополі 2 мешканців поранено через російський обстріл міста, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Окупанти здійснили 2 артобстріли, пошкодили санаторій, 5 приватних будинків, 4 господарчі споруди та лінію електропередач. Гатили і по Мирівській громаді. Там руйнувань зазнало аграрне підприємство.
Гучна справа в Міноборони. Вищий антикорупційний суд відмовився загратовувати одного з фігурантів провадження з ймовірного розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі боєприпасів. Мова про відстороненого від посади керівника одного з департаментів Міноборони Томаса Нахкура. Прокурори просили арешт із заставою в понад 260 мільйонів гривень, але суд відпустив чиновника під особисте зобов'язання. Але додатково постановив, фігурант носитиме електронний браслет та має здати паспорти для виїзду за кордон. Міжнародний суд ООН підтримав позов України проти Росії щодо геноциду. Тепер почне розглядати справу по суті. До суду на Москву Київ подав 26 лютого 2022 року, за два дні після початку Великої війни. Росію звинувачує в тому, що вона збрехала про геноцид українців з боку української влади і, відповідно, вигадала привід для повномасштабного вторгнення. Цим самим країна-агресорка також порушила конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Восени у Гаазі відбулися попередні слухання у справі. Росія намагалася заперечити слова диктатора Путіна і російських високопосадовців і спростувати суперечку. Проте суд ООН відхилив 5 із 6 заперечень Росії і визнав свої повноваження розглядати справу по суті. Таких позовів Міжнародний суд ООН не розглядав ніколи в історії. Якщо Феміда юридично підтвердить, що Росія напала під надуманим приводом, то це полегшить усі подальші суди позови проти Москви. Їде до Сполучених Штатів, щоб обговорити підтримку України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідає Вашингтон 9 лютого. Він зустрінеться з президентом Джо Байденом та конгресменами і говоритиме про пакет допомоги Україні. Олаф Шольц вважає, що рішення ЄС виділити Києву 50 мільярдів євро допоможе Джо Байдену переконати Конгрес схвалити військову допомогу українцям. Сполучені Штати повинні повернути собі лідерство у підтримці України, зазначив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. З його слів, пакет допомоги від Євросоюзу не має замінити допомогу від Сполучених Штатів. Україна вкрай потребує артилерійських снарядів, тому додаткове фінансування зараз критичне, зазначив спікер. За грошову допомогу Києву Сенат США голосуватиме вже наступного тижня. Йдеться про 60 мільярдів доларів. Штиль тривав недовго. Польські фермери знову готуються блокувати український кордон. Страйк організовує профспілка «Солідарність». Блокаду розпочнуть 9 лютого. О 10 ранку перекриють усі прикордонні переходи з Україною. Окрім цього, з 9 лютого до 10 березня аграрії обіцяють тимчасово перекривати дороги в деяких воєводствах. Фермери незадоволені пропозицією Єврокомісії продовжити пільги для української торгівлі ще на рік. Йдеться про призупинення мит і квот на імпорт української продукції, яке запровадили після початку повномасштабної війни. Польські аграрії і міністр сільського господарства натомість вимагають повернути квоти на українські товари, особливо на збіжжя і зернову продукцію. Скаржаться, що вона дешевша, а тому витісняє національного виробника з ринку. До цього від листопада і до середини січня польські водії вантажівок блокували український кордон. Страйк припинили після угоди з урядом Польщі. Дати військовим шанс на продовження роду. У мережі скандал через норму в законі про кріоконсервацію. Це метод заморожування репродуктивних клітин чоловіка або жінки для подальшого запліднення. У час війни така послуга стала актуальною для подружжя захисників і дає змогу родині мати дитину навіть після тяжкого поранення чи навіть загибелі військовослужбовця. Утім, як виявилося, з 23 березня клініки будуть зобов'язані знищувати біоматеріал навіть попри незгоду одного з подружжя. Це станеться, якщо депутати не приберуть з уже проголосованого закону відповідну правку. Ганна Рибалка продовжить тему. Законопроєкт про державне фінансування послуг із кріоконсервації для військових народні депутати розробили кілька років тому. За задумом заморозити свої репродуктивні клітини, захисники могли на випадок втрати репродуктивної функції, наприклад, через поранення. Але в хорошій ініціативі на якомусь етапі з'явилася неочікувана ложка дьогтю. На другому читанні з'являється поправка, відповідно до якої в цьому законі про те, що у випадку загибелі
особи, зберігання її репродуктивних клітин припиняється з подальшою утилізацією. До адвокатки Олени Бабич звернулася вдова військового. Вони з чоловіком зберігали репродуктивний матеріал у приватній клініці. Та сталося непоправне. На фронті чоловік загинув. І вона звернулася в клініку для того, щоб з'ясувати, чи може вона його використати. Але їй відмовили, мотивуючи тим, що прийнятий закон, хоча він ще не вступив в силу, вони не зможуть зробити, використати і провести програму. Виходить, через новий закон з березня лабораторії мають не зберігати, а навпаки, викидати клітини, з яких навіть після загибелі воїна у його дружини була б надія на народження дитини і продовження роду. Це є сосудюара. Він складається з таких каністр, так я дістаю, вони всі підписані, вони зберігаються ось так. У цій столичній клініці така норма закону теж ошелешила лікарів. Від початку повномасштабного вторгнення лише до цього одного закладу звернулися 115 родин військових. Усі вони свідомо і відповідально виконали всі процедури з заморожування клітин, аби попри війну і можливі втрати, їхній рід продовжувався. Питання посмертальної репродукції, воно зараз загострилося, а в принципі воно було з самого початку функціонування галузі. Тому що так само людина могла заморозити свої клітини, потім там або розвелися, або там іще щось, або хтось помер, хто власник цих клітин. Да? Біологиня, яка щодня зустрічається з тими, хто наважився на такий крок, розповідає, в якому випадку клініка має право знищити репродуктивні клітини. Або закінчився строк зберігання і нам, наприклад, не відповідають. Ну, тобто ні сам військовий, ні довірена особа ми маємо право утилізувати. Або за бажанням пацієнта. Але якщо власник клітин загинув на війні, чому держава вирішує знищити біоматеріал? Допис медичної адвокатки про випадок із вдовою військового набув тисяч відгуків і поширень у мережі. Жінки-військові теж не змовчали. Не хочу народжувати дітей, як мінімум, не зараз. Але я бойовий медик, мій чоловік військовий. Я краще помру з ним, ніж буду без нього. Але це голосно про речі, які, сподіваються, не стануться. А проте, якщо стануться і я матиму відвагу, я б хотіла мати дитину від чоловіка, якого кохаю. Навіть якщо він загинув. Це право жінок, яке держава та частину суспільства у нас відбирає. На розголос відреагували і народні обранці з профільного комітету. Мені не зрозуміло взагалі, навіщо ця правка подавалася, тому що, в принципі, ідеєю основної цього закону була доступність і можливість запліднення репродуктивними клітинами в будь-який період часу. Якщо говорити про цю поправку, то вона унеможливлювала цей процес. Автор правки – голова Комітету з питань здоров'я нації «Слуга» Михайло Радуцький. Після хвилі обурення у своєму телеграм-каналі пояснив, норма про утилізацію була радше процесуальним кроком, аби уникнути суперечності закону зі статтею Цивільного кодексу, яка свідчить, після смерті довірителя його довірена особа вже не може представляти його інтереси, тобто розпоряджатися репродуктивними клітинами. Тепер це обіцяють виправити. Репродуктивні клітини українських захисників у випадку загибелі не утилізовуватимуть. Прийнятий законопроєкт стосується виключно військовослужбовців, які унаслідок травми втратили можливість мати дітей, а не загиблих воїнів. Жодних правових підстав для утилізації зараз немає. Закон не вступив у силу. Задля роз'яснення цієї колізії до 23 березня 2024 року, дата вступу законопроекту у дію, Верховна Рада ухвалить зміни до Цивільного кодексу, які враховуватимуть інтереси сімей загиблих воїнів. Прорив у сфері репродуктології навіть після смерті донора можуть зробити два нових проєкти законів. Лікарі затамували подих. Якщо парламент за них проголосує, питання того, хто має розпоряджатися репродуктивними клітинами воїна, вперше за час російсько-української війни перестане бути поза законом. В цих двох законопроєктах ми чітко прописали, що має бути розпорядження, яке людина перед тим, як здавати свої репродуктивні клітини, прописує, як розпорядитися їх репродуктивними клітинами. Після, не дай Боже, загибелі. Або утилізувати, якщо це людина цього хоче, або
передати іншому з подружжя. У новому законопроєкті також прописали, у разі загибелі військового ще упродовж 3 років клініка зберігає його репродуктивні клітини за рахунок держави. Дитина, яка народиться шляхом штучного запліднення з цих клітин, вважатиметься дитиною загиблого захисника і матиме відповідний статус. Ці зміни синхронно внесуть і до сімейного та цивільного кодексів. Нам навіть не треба звертатися до нотаріуса, завіряти цей договір, цю згоду, як каже, да, а буде прописано Міністерством юстиції розпорядження, яке буде прирівняно до нотаріальної згоди, і воно буде діяти навіть після загибелі людини. За даними ресурсу Open Data Bot, у рік повномасштабного вторгнення в Україні народилося на третину менше немовлят, аніж роком раніше. У 2023-му маленьких українців народилося ще менше – 180 тисяч. Репродуктолог Галина Стрелко каже, навіть якщо війна зупиниться просто зараз, Україна вилазитиме з демографічної ями ще щонайменше 10-15 років. Тому вже зараз держава має заохочувати родини військових подумати про збереження роду і отримати шанс виграти у час геноцидної війни Росії проти України. Ганна Рибалка, Олександр Павленко, «5 канал». На Закарпатті вже тиждень триває сув ґрунту з лісовим масивом. Першою причиною суву став сніг, який переріс у дощ. За 3 дні випала 3-місячна норма опадів. Відбулося розм'якшення ґрунтів та підняття рівня води у річках. Це призвело до сповзання ґрунтів. Площа суву сягає понад 11 гектарів. Суміш деревини, землі та сміття вже змінила русло місцевої річки. Сув рухається із різною швидкістю – від кількох сантиметрів до 3 метрів на день. Мінусова температура в горах призупинила рух ґрунтів, однак найближчими днями очікується потепління, тож сув активізується. Лісівники, які цілодобово моніторять ситуацію, радять місцевим не ходити в гори в цьому районі, аби часом не потрапити під сув. Збитки наразі підраховуються. Загрози життю людей фактично немає. Ми маємо пошкоджену лісову дорогу, по якій зараз неможливо здійснювати рух транспортних засобів. Є пошкоджена лінія електропередач, ну і є знищено 11 гектарів, тобто деревостану, лісового масиву. Якщо так орієнтовна вартість збитків, нанесених лісового господарства, то воно буде понад 4 мільйони гривень.